У понеділок, коли спеки спилює все навколо. Може бути, у тебе є якісь ідеї, як нас спасти? Час зазирнути до холодильника. Будемо робити італійський десерт. Морозиво Семіфредо. Опануй легкий рецепт. Яйця, вершки та цукор. У 16-й дізнайся мицю бадьорості. І останній штрих – кавовий сироп. Так же вкусно і красиво получиться і у нас. Пори у прохолоду. І все буде добре. Завтра, коли спеки спилює все навколо. Може бути, у тебе є якісь ідеї, як нас спасти? Час зазирнути до холодильника. Будемо робити італійський десерт. Морозиво Семіфредо. Опануй легкий рецепт. Яйця, вершки та цукор. У 16-й дізнайся мицю бадьорості. І останній штрих – кавовий сироп. Так же вкусно і красиво получиться і у нас. Пори у прохолоду. І все буде добре. Тільки сьогодні, коли спеки спилює все навколо. Може бути, у тебе є якісь ідеї, як нас спасти? Час зазирнути до холодильника. Будемо робити італійський десерт. Морозиво Семіфредо. Опануй легкий рецепт. Яйця, вершки та цукор. У 16-й дізнайся мицю бадьорості. І останній штрих – кавовий сироп. Так же вкусно і красиво получиться і у нас. Пори у прохолоду. І все буде добре.